рік минув, більше року минуло, як ми збиралися тут і проважали в останню путь Степана Стефурака, нашого прекрасного студента, нашого великого патріота, людину, яка могла би стати, якби куля не обірвала його життя, яка могла би стати визначним економістом, успішним бізнесменом, можливо, керівником підприємства. Але так склалося, і сьогодні ми згадуємо його шлях, ми сьогодні згадуємо всіх тих загиблих і на Майдані, і в зоні АТО. Степан Стефурак родом з Івано-Франківщини. Він був справжнім патріотом, людиною, яка відстоювала свою громадську позицію. Він не лише зі зброєю у руках захищав суверенітет України, а й був сумлінним студентом та хорошим другом. Лише добрі згадки про себе він залишив у пам'яті як друзів-одногрупників, так і тих, з ким стояв пліч-опліч на полі бою. Степа був досить веселою, компанійською людиною. На життя він ніколи не жалівся. Якщо мав можливість, він старався комусь допомогти. Сам допомоги він не просив, він був самостійним хлопцем. Кожна людина, не лише друг 24-й, якого сьогодні згадуємо, кожна людина має два універсальних покликання. Це спасти свою душу і змінити світ на краще. Але моральне право міняти світ на краще ми будемо мати тоді, коли самі станемо кращими. Для того, щоб ми могли досконалюватися, ми маємо приклади святих і приклади героїв. Після відкриття меморіальну дошку освятили та поклали до неї квіти. Пам'ять про героїв буде настільки довго жива, наскільки ми будемо пам'ятати про них у наших серцях.